Так, я вибачаю за те, що змушений займатися якоюсь маячнею, бо я це інакше як маячня назвати не можу. Тобто в прямих етерах люди повинні дивитися за якимись батлами. Ну, може, це вас трошки розважить. У мене купа справ і всякого іншого. Ну, ладно. 16 хвилин тому Олена Ксантополос відповіла, як я розумію, на моє відео, де вона побачила, що я її опускаю перших 15 хвилин. Тобто, запропонувавши пані уявити, що її розрізають труси насильно, це я її опустив, вона так вважає. Пані Олена, а чому вам не уявити? Спробуйте це уявити собі. Ви просто не уявляєте. Ви себе відокремили від цього. Знаєте чому? Тому що ви вважаєте, що я законослухняна, я ж не роблю нічого такого, щоб на мене така біда впала з неба, да? І все. І ви себе відокремили, а Ташбаєв там хай чеше, що він чеше. Ну, я це так розумію. Я вам запропонував уявити себе на місці того американського українця, який приїхав в Україну, не будучи там 18 років. 18 років мене не було. Я побачив Майдан, я побачив нове суспільство, я побачив цю жагу до свободи, і я в це повірив. І тому я приїхав. Тому я приїхав. Я вам пропоную уявити себе, коли вас давно не було там в цій країні, ви приїхали звично до цивілізованого суспільства, до того, що закони для всіх однакові, все таке інше. Це все, що я вам пропонував. Ви в цьому побачили, що я вас опускаю. В чому я вас опускаю? Що я запропонував вам, повторю, уявити себе, що ви знаходитеся на підлозі мінібуса, на вас сидять двоє людей і ріжуть на вас одежу, одразу психологічно вас забиваючи, що зараз з вас, я не знаю, якось опущенці зроблять, чи що? Це я вас принижую цим? Дуже дивно мені це чути або читати від вас. Ну, добре. Давайте, я оце я зроблю цю відповідь. Люди, добре, я розумію, що я займаюся зараз маячнею, я повністю з вами погоджуюсь, що не треба на таке реагувати навіть. Але я хочу розставити всі крапки над «і». В українській мові так можна сказати, в російській мові. Я не знаю, чому вони так кажуть. І на цьому закінчити. І чому Олена Ксантополос? Тому що багато людей читає все ж таки. І взагалі я дуже багато її постів лайкав за декілька років. Багато читав, що вона пише. І взагалі розділяв її думку. Але потім я побачив, що все це йде по колу. І зараз чомусь у нас людей, які... Ну, я не знаю, вона може мене там колись лайкала, я це не відстежую. Але я розподіляв її думки. І от зараз починається якийсь момент незрозумілих розборок, да? Непорозумінь, якісь ще що. Оце мене дивує з одного боку, як американця, а як людина, яка пам'ятає, що таке Україна, і ця ментальність людей не дивує. Це нормальний стан для людей, які відносяться до однієї з найменш результативних груп національних у світі. Бо в них весь час уходить на розборки. Їм нема коли робити корисну роботу, бо їм треба терміново розібратися і затвердити, що вони краще сусіда або свого опонента. Ну, давайте, я швиденько вам відповім, пані Олена, не то, що вам відповім, а то, що ви тут понаписували трошки, розписали, я хочу показати вашу радянщину, ваш совок. І моя головна теза, що совки не можуть перетворити совкову колишню республіку в сучасну країну, все, що вони можуть зробити, лише новий совок, new совок. Не нювасюки, як дехто мене звинуває, а нюсовок. Тому що, ну, совкове все. Дивіться, читаємо. Хочу поблагодарити Рустама Ташбаєва. А, я вибачаюся. Бачите, звик, що люди українською українці розмовляють. Ну, ви все ж таки вирішили російською. Ну, добре. Хочу поблагодарити Рустама Ташбаєва за відповіді не зовсім на мої питання. Ну, вибачте, я ваше питання читав на планшеті, а почав я з третього, до речі, хоч ви тут, я не знаю, що придумали, бо я був за кермом. І третій, перший, що мені попався на очі, і я його просто запам'ятав. То я зміг, поки я їхав, на нього відповідати. Бо читати я не міг їхати. Це було і справді, ну, небезпечно для мене. Тому я зупинився. Коли я зупинився, я почав відповідати на решту питань. Якщо ви звернете на це увагу і не шукаєте ніякого змови глобальної, що Ташбаєв відповів на це питання, тому що йому було дуже зручно. Да, мені було зручно, але не в тому сенсі, в якому ви це вирішили.
А в тому сенсі, що це перше, що ми впало в облич... ну, на очі, я запам'ятав і по пам'яті вже відповідав, поки я керував автівкою. Можна було б відповісти спокійно. Ні, не можна, я емоційна людина. У мене взагалі посттравматик стрес дизордер, шановна пані Олена, тому що мене били ногами по голові і не раз. В 15-му році в тому мінівені возили, да, і в лісу. Взагалі, дуже дивно, що в мене взагалі є якась терплячка з деякими людьми ще спокійно розмовляти після цього, що зі мною трапилось. Добре? Я прошу вас, як сучасну людину, це, ну, якби приймати це до уваги, коли ви мені даєте оцінку, як спокійно мені треба себе поводити. В таком духе можна було ответить, вона каже. Привіт, Лена, ти хотіла знати, я відповідаю, і потім по порядку. Все. Ні, я не можу все. Тому що, пані Лена, я сприймаю це емоційно. Я сприймаю питання ваші, які ви задали там, а питаннями радянської зашореної людини. І мене радянщина бісить, бо радянщина вбила багато людей. Радянщина вбила багато людей під час Голодомору, радянщина вбила багато людей під час боротьби УПА та ОУН та інших організацій. Радянщина вбила Василя Стуса. І ця радянщина літає зараз на суперджетс приватних, сідає в аеропорту Борисполя, і ніхто з цією радянщиною у вигляді Медведчука нічого не робить. Тому я реагую, ну, це для мене така квінтесенція несправедливості, і я на це реагую емоційно, бо в мене дуже загострене відчуття справедливості з дитинства. Тому я вам пояснюю з медичного там якогось наукового рівня, чому я відповідаю саме так на такі запитання. Тому що я побачив перед собою запитання іммігрантки Совкової, яка сидить за кордоном, критикує, що там є, але при цьому використовує Совкові, ну, якби ці канони, чи як це правильно сказати. Ну, чому совкові? А тому, що поверхневі висновки і перекручування того, що я мав на увазі. І тому в цьому відео я хочу пояснити, що я мав на увазі, а там далі мене навіть не цікавить, якщо ви хочете щось відповісти, і це не означає, що я не поважаю вас або вашу думку. Я з тої ж самої поваги до вас відношусь, поважаю вашу думку, все таке інше, але ну, те, що інтерес в ваших постах я трошки почав вже губити, з деякого часу, не сьогодні і не з вчора. Розумієте, це вже інша справа. Давайте читаємо далі. Но Рустам превратив свої відповіді в лічну вендету. Ну, мені вам помсти нема за що робити, бо ви мені шкоди ніякої не завдавали. Причому тут вендета. Якщо ви зараз до гіперболи переходите, да, художньої прикраси такої, то ви ну, робите неправильно. Це маніпулятивна технологія. Вам, як письменнику, журналісту, там, я не знаю, публіцисту, ви прекрасно повинні це все розуміти. Да? Ніякої вендети нема, офіційно заявляю, тому що я вас особисто навіть не знаю. Я читав лише ваші пости. Абсолютно більшість з них я ставив лайк, мені вони подобались, і яка може бути вендета, я взагалі собі не уявляю. Мне многие писали в личку, что когда они обращались к нему с вопросами, то получали раздражительные ответы, ругань или просто бан. Це ви підводите платформу під те, що ви скажете далі. Тобто далі те, що ви будете казати, люди повинні сприймати вже як відповідь неадеквату, який всіх банить, постійно роздражений і всіх лає, да, і матюкає. Ну добре. В одном из видео Рустама просит пригласить меня на конгресс. Он тогда сказал, что знает обо мне, что мы друзья и что я пишу современные вещи. Сейчас он свое мнение поменял. Вы пишете сучасні речі, але з радянської точки зору. Ви залишаєтесь радянською людиною. От все, про що я кажу. Бо я побачив, коли ви почали обговорювати мої особисті речі, футболка – це моя особиста, ну, реч, да, я пішов, дав за неї $27 на ділері, да, і придбав. Ну, ви не футболку обговорили. Футболка таку людину, як ви, не чіпляє. А от Харлей або БМВ, о, це вже Ташбаєв перейшов черту, да, лінію таку тонку червону. Це вже Ташбаєв зря це робить, бо це українцям
І тут ми починаємо розказувати про ментальність українців, да? І що це українців викликає таку неприязнь, да? Що це люди, які там їх граблять, такому їздять і все. Так ті люди, які їх грабують, вони, до речі, також користуються, я думаю, ложкою. Тобто, за цією логікою, якщо Ташбай буде користуватися ложкою, то він українцям може нагадувати тих, хто їх грабує. Розумієте? Ну це маячня радянська. Радянська маячня. Про... В кого є якісь діаманти там. Я можу бути мільярдером і займатися тим же самим. То що? Тепер це треба бачити те, що я кажу, треба бачити зовсім в другому ракурсі. Це радянщина, да? Якщо це в Москві сказали, то це одне. Ну, під час Радянського Союзу. А от якщо це сказали в Мюнхені, то це вже друге. Це люди вже не такі, як ми. Там другий зміст зовсім, да? Угу. Я задала свої вопроси, не имея в виду нанести вреда Конгресу. Ну, добре, міс, невинність. Я задала свои вопросы, потому что собиралась поехать на Конгресс. Но из всех просмотренных и прослушанных мной видео не смогла найти ответы на интересующие меня вопросы, поэтому задала их Рустаму. Де ви, ну, намагались з'ясувати легітимність, а чи легітимно це, а чи це нелегітимно. Ну, всі ваші питання до цього зводились, правильно? Всі питання фактично зводились. Давайте я набор скажу. Набор. Набор радянської людини з українським пашпортом. Давайте я вам скажу. Набор. Чий це проєкт? Хто фінансує це? Бо обов'язково повинен бути якийсь Пінчук, або Медведчук, або Ахметов, або Порошенко там на худий кінець. Ну, або, може, сам могутній Путін. Це друге питання. Да? Яка з цього мені буде користь? Коли нарешті я побачу результати, кого повісять першим, да? З кого почнуть там починати, все таке, да? Що ще? Ну, давайте, я не знаю. Це стандарти, набор оцих запитань радянської людини, якої з неба впало українське громадянство, тому що в неї була прописка за адресою в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Отак встали, ти бачиш, скільки українців стало багато. Українець для Ташбаєва це людина, хто українець тут, в серці. Ну, у нас за територіальну ознаку. Кому дали трикомнатну квартиру у Львові, то фігня, що в мене папа був в НКВД, да, і інтелігенцію Львову зачищав, да, з револьвером в руці. Зате я тепер українець, бо мені дали пашпорта українського в 96-му році, да, тому що, ну, я там мешкав, в мене там прописка була, то тепер я українець, да? То фігня, що я російською мовою розмовляю і не збираюсь переходити на українську. Що там у нас? Зараз ми прочитаємо. Мене ж всі розуміють, я всіх розумію. Нічого тут нема страшного. Ну, добре, давайте далі. Ні, я не кажу. Зараз ви вже придумаєте, що Оксана Ексантополос батько був НКВДшник. Ні, я генералізую. Я не знаю пані Оксану, я не знаю її батьків і... Будь-які там співпадання, вони випадкові, повторюю. Я не кого не кажу, що вона там донька чи онучка НКВСника якогось чи ще щось. Я просто показую, звідки появилися російськомовні багато людей, які вважають себе українцями, але при цьому чомусь їх вистачає і на Україну, і на Росію. Бо, вибачте, російська мова – це не Америка, це не Німеччина, це не Франція, це не Норвегія, це Росія, якщо хтось це не розуміє. Хотіла поїхати на Конгрес, але з цих відео нічого вона відповідей не знайшла і задала їх Рустаму. Місце нормального діалогу отримало зовсім друге. Так, пані Олена, ви отримали мою роздратовану відповідь роздратованої людини, тому що людина стала роздратованою, тому що вона згадала, як над ним по безпреділу знущалися в цій країні, а ви про ООН все розказуєте. Ви розказуєте про ООН, про легітимність, ще про щось. А я бачу обличчя тих людей, що він на інститутській мирали і падали в калюжі власної крові. Я ці бачу перед собою образи. А що бачите ви перед собою, я не знаю. Я в мозгах у вас якби не копресався, я нейрохірург якийсь, да? Чи психіатр, чи щось таке. Я бачу цих людей. І я бачу, що люди, які зухвало їх вбили, ходять непокарані, плюють їм в обличчя, начебто нічого не сталося. Кажуть, заявляють, ми вище за Майдан відповісте. Вони носять форму поліцейську, вони б'ють кийками. В них такий екіп,
що там на фронті такий наснився? Ось що я бачу. Тому, вибачте, да, я роздратований цим, я не розумію цього, мій мозок це не сприймає, в мене колізія починається, да, там мозка. Тому я становлюсь роздратований з цього приводу. І коли люди на четвертому році безкарності і на четвертому році незрозумілої війни, в якої немає кінця, безкінечно це все продовжується, і я не бачу ніякого прогресу по озброєнню. Може, хтось там бачить, да, що взяли радянські танки і покрасили новою краскою. Для них це реформи. Ну, вибачте, я трошки військовий експерт, для мене це не реформи. Для мене це дорога нікуди. Коли Росія модернізується, Україна лише фарбує свої танки радянські 70-го року виготовлення в іншу фарбу. Да? І при цьому заявляють ці укроборонпромовці самі страшні злодюги, бо вони крадуть під час війни у власного народу, власну боєздатність вони крадуть і переводяться в гроші і кладуться в власні кишені. Я цього не розумію, і тому я роздратований. Я роздратований, тому що я бачу світлини цих молодих хлопців, які гинуть на фронті, і кінця краю цьому немає. Вибачте, може скажете, що Ташбаєв прималював це, притягнув за вуха чи ще щось. Ні, люди гинуть. А люди гинуть, тому що війна не закінчена. А війну не закінчена, тому що у нас немає могутніх збройних сил. Бо могутні збройні сили, такі як, наприклад, 101-ша, аеродесантна дивізія Сполучених Штатів Америки, такої боєздатності, да, такої екіпу, да, або перша дивізія Marines з своїми танками, своїми власними літаками, да, і всім іншим, прийшла б і навела порядок за 2 тижні. Вся ця ЛНР, ДНР закінчилося би повністю. Все, кордон український, українські прикордонники, і позаду них стоять українські танки. От що було. Для цього треба мати сучасну могутню армію. Сучасну могутню армію в корумпованій країні, де людей грабують до нитки, і в них нічого не залишається. Не побудувати цієї сучасної армії не буде, і тому оця катавасія продовжується вже 4 роки, і мене це дуже дратує. Тому я вибачаюсь, що я комусь здаюсь роздратованим. Рустам рішив зіграти п'єсу одного актера. Перші 10 хвилин він опускав лично мене. Пані Олена, я вас не опускав, я вам запропонував уявити, і я бачу, що вас це не торкнуло, і ви себе не уявили, що у вас недостатньо фантазії. Ви взагалі не уявляєте, що таке валятися на підлозі того вена, на вас сидять двоє, і ще двоє вас б'ють. Ви це не уявляєте. Ви це продемонстрували, що ви не здатні це уявити. І це хвороба українського суспільства, це хвороба радянських людей, яких навчили не відчувати біль і відчай. І безнадійність ситуації іншої людини. Ви ні хрена не відчули, пані Олена. Ви мене не почули, і ви це називаєте, що я почав вас опускати. Лише тому, що я запропонував вам спробувати відчути те, що відчував в той момент я. І це проблема. І ви, пані Олена, з усіма вашими талантами на це не здібні, як типова радянська людина, яка нікого не чує, нікого не бачить. Тільки відчуває свою біль. На жаль, ви відноситесь до тих примітивних створень, да, біологічних, до якої доходить лише коли вона відчуває біль. Наприклад, мавпочок, коли дресирують, да, їх б'ють. Вони це розуміють, а словами вони розуміти не хочуть. Можете ображатися, я вас там от зараз, може, опускаю, може вас... Ну, я бачу людину, яка не відчуває болі другої людини. Тому все, що я там казав, до вас звертаючись, воно пройшло мимо цілі. Ви не здатні абсолютно зрозуміти біль іншої людини. Тому я вважаю, всі ваші поради, все, що ви там мусолите, там оце, ну, розказуєте, воно нічого не варте. Воно нічого не варто, бо ви себе відокремлюєте без цього. І я не хочу, щоб вам завдали шкоду, але, чесно кажучи, от навіть хотілося б, да, щоб вам просто взяли хтось і дав ногою по обличчю. І ви відчуєте це. Ну, багато людей, ну, їм треба фізично якийсь вплив, щоб до них дійшло. І щоб ви відчули оце, ну, відчуття споплюження вашої гідності. Може, тоді ви спам'ятаєте, о, колись Ташбаєв мені намагався щось таке... Що ви пишете?
Олена Константиновна, нет, цирк в прямом эфире для вас Ташбаевым, который договорится до того, что мой паспорт это результат прописки, и я внучка НКВДиста, я устраивать не буду. Я не сказал, что вы внучка НКВДиста. Вы бачите, вы не чуете меня взагалі. Вы не сприймаєте информацию взагалі адекватно. Я свой паспорт и гражданство сохранила, а этот националист им пожертвовал. Вот вам ответ на все вопросы про совковость, оставленную на его совести. Пані Олена, почекайте одну секунду, не виходьте нікуди. Пані Олена Ксантополос, совковість, про яку я вам кажу, саме на моїй совісті. Знаєте чому? Тому що я за свої слова відповідаю. Що ви написали? Я свій паспорт і гражданство сохранила, а этот націоналіст, в кавичках, їм пожертвував. Женитьба, розлучення, прописка. Без громадянства України цей документ біометричний теж мати неможливо. І от тепер скажіть мені, радянська ви моя блогерша, якого хрена? Ви кажете про людину те, що ви не знаєте. От мене до вас тепер, як до великого інтелектуала, да, одного з блогерів відомих і все таке інше. Де ви взяли, скажіть мені, поясніть свою радянську звичку, розказувати про людину те, в чому ви не маєте жодного уявлення. Скажіть мені. Ось вам. Ось. Actions speak louder than words. Дії звучать більш... якби вагомо, ніж слова. Ось моє громадянство, яке ви сказали, що я їм пожертвував. Якого хрена, питаю вас ще раз, ви щось стверджуєте, то, що ви не знаєте. Хто вам дав таке право? Ви просто гоните і не сигналите, розумієте, пані Олена, як типова радянська емігрантка, якась кудись поїхала і починає розказувати, як в Україні люди повинні жити. Хто націоналіст, то націоналіст. Ви вже мене в лапки берете з моїм націоналізмом. Шановна, ви що, ви з глузду з'їхали чи що? Я думаю, що діяльність Бандери та Шухевича для мене це дуже важливо. Я дуже сильно це поважаю. І я цих людей вважаю героями. І я вважаю, що мізинці їх не коштують. Навіть якщо я не погоджуюсь з тим, як Бандера після визволення з концтабору німецького, як він відносно керівництва ОУН УПА, які в нього були ідеї. Я їх якби не дуже погоджуюсь. Я погоджуюсь саме з лінією, яку Лев Ребет, наприклад, вів. Да? Колегіальність правління та розвитку, та демократизація ОУН. Ви яке право маєте мене називати, чи я націоналіст, чи я не націоналіст? Яке право ви маєте мені звинувачити, що я відмовився від українського громадянства? Звідки у вас таке? А, ви не читалися вже когось? Замість того, щоб спитати мене напряму, Рустам, я думаю, що ти недостатньо якби, маєш право, бо ти відмовився. Я така українка. То ви більше українка, ніж я? А чого ви в Греції? Ви більше українка, ніж я? А чого ви розмовляєте не українською мовою? Можна я так буду казати? Не українською мовою. Ви більше українка, ніж я?
Українці справжні – це культурні, шляхетні люди. Ці люди ніколи тебе не звинувачують в тому, в чому ти невинний. Якого біса, якого дідька лисо, ви мене звинувачуєте в чомусь, що я не робив? Я ніколи не відмовлявся від українського громадянства. І закони Сполучених Штатів Америки не забороняють його. А якщо в Конституції України там щось написано, то ви мене вибачте, і ніхто не виконує, якщо вже на то пішло. І якщо там заборонено подвійне громадянство, і мені скажуть, Рустам, ось тобі анкета, заповни, ми тебе лишаємо громадянство. Тоді я скажу, добре, який в мене з цього є вихід? О, в тебе є такий вихід, як зробив Коломойський, він зробив потрійне. Ну, добре, нато вам 5 тисяч доларів, зробіть мені румунське. Та й все. Бо це така країна, сміху, да? Про совковість ставите на мою совісті? Да, моя совість чиста, ви совкова людина, ви совок. Ви совок. Я вас не звинувачую ні в чому. Я спеціально пояснив, що ви ніяка не внучка НКВДіста. Я розказав про людей, які в Львові опинилися, і чому вони розмовляють російською мовою в Львові. Звідки в Львові російська мова? А це нащадки тих офіцерні, яку завезли з Радянського Союзу, коли знищували львовську інтелігенцію. Що не зрозуміло? Що я таке сказав? Я сказав і конкретно вказав, що ви не асоціюйте, ви не є, я про вас не знаю. Я не знаю про вас, щоб таке стверджувати. А паспорт у вас український, результат прописки. А результат чого це? Пані Олена Ксантополос, я прошу вас відповісти на таке просте запитання. Ви присягу Україні приймали українському флагу? От правильно хтось написав. Паспорт в харі, щоб заткнулось. Я в шоці, що я навіть дійшов до цього всього. І що я з такою... Пані Олена, я поважаю ваш якби інтелігент, не інтелектуальний, рівень інтелігента, але дістали. Тому я по-селянськи з вами. Знаєте, а що я ж не буду придурюватися якийсь дворянином. Я проста людина з простої української сім'ї. Мене проста мама українка з села виховала. Що ви хочете від мене? Які ви від мене очікуєте? Да, там, шляхетності чи ще чогось? Я виріс теж на цих базарах виживання за життя повністю без грошей, без нічого. Тому да, в мене нема, може, такої якоїсь шляхетності. Я б там повинен з дамою там, як би себе поводити по-іншому чи ще що. Ну, вибачте. Вибачте. Я очікую відповіді, чи вона пішла. Ви присягу давали українській державі і українському прапору? Може, я захопився? Да. Я трошки втомився просто. Мене трошки... Ви розумієте, що я за день обробляю скільки повідомлень і скільки мені пишуть, і мені треба стримувати себе дуже багато і дуже багато намагатися не... Бо коли ти... Ідіотське запитання зустрічаєш вже 10-й раз, тобто першому, другому, третьому ще легше, а 10-му вже є небезпека, що труса може зірватися і просто і насправді. Що там кажете, пані Олена? Рустам всіх обзиває, всіх банить, да? Угу. Пані Олена, ви де поділися? Відповісти мені, ви присягу українській державі і українському прапору давали чи ні? Бо в Сполучених Штатах, щоб отримати американський паспорт, треба дати присягу державі і прапору. Не чули про таке? Ви давали присягу українській державі, українському прапору? Я буду очікувати, поки людина не скаже, ну що робити. Ви знаєте, що лідер ДНР, так званий Захарченко, є українським громадянином. І в нього є точно такий же паспорт, до речі, він показує його, Льоша Мочанов. Він точно такий же паспорт показував. І навіть нічого не можна зробити. Бо знаєте, він не повинен бути вірний цій державі. Де він повинен бути вірний цій? Він присягу не давав цій державі. Ви давали присягу українській державі, українському прапору? Не давали? То пані Олена Совковівна, вам громадянство українське впало з неба за місцем вашої прописки. І не треба себе корчити велику патріотку.
Ви мешканка Радянського Союзу, якому дали паспорт, тому що у вас прописка була на території УРСР. Була б у вас прописка на території Білорусі, ви б сьогодні була б громадянкою Білорусі. А була б у вас там Казахстан чи Росія, були б ви росіянкою чи казашкою за своїм паспортом. І не треба тут корчити себе, великих себе. Навчіться мові держави, за яку ви начебто так болієте. І з дивана позлазьте. Я їй запропонував просто відчути себе, коли тебе б'ють, бивають, забивають і душать. Для неї це приниження. Ах, вони, ну як, ну ясно. Тобто це нас не стосується. Це якісь там екстремали, екстремісти, ташбаєви всякі. Да, так вони самі ж напросилися. Да? Радянська людина, як каже. Вони ж самі цього, от вони не можуть спокійно, не можуть, як усі люди. Їм треба виткнутися обов'язково. Да? Їм треба піти там щось заявити таке, що про що може краще помовчати. А про це не можна говорити. Це краще про це не говорити. Да? От такі сентенції постійно чую. А чи варто воно, а чи не варто воно? Люди, це злочин іде. Люди, вас грабують. Люди, це злочинці. Люди, це нечесні люди. Цього не можна говорити. Ви що? Бо ну, треба ж дивитися на обставини. Вас так навчили в Радянському Союзі? Пані Олена. Рустам вирішив зіграти п'єсу одного актера. Ну, будь ласка, я вас запрошую зараз. Відповідайте на моє питання. Присягу давали українській державі, українському прапору. Щоб називати мене націоналістом в лапках. Перші 10 минут вони напускали лично мене. Тут були блогери в одній компанії з Дацюком і Пономарем, которым легко поносить правящую власть. Для этого все надо найти свободное время. Отвечу, я неимоверно горда тем, что меня поставили в один ряд с Сергеем Дацюком. Ну, а чему не? Я поважаю ваш ну, эпистолярный жанр. В то же время ни Дацюк, ни я никогда не позиционировали себя как блогеры. Да яка різниця, чим ви називаєтесь? Яка різниця? Що, справку совєтську надо з печаткою? Ну, не блогери, добре, хто ви такі? Користувачі Фейсбуку. Користувач Фейсбуку Олена Ксантополос і користувач цей Фейсбуку Сергій Дацюк. Ну, це що, щось змінює? Чи що? В то же время ні Дацюк, ні я ніколи не позиціонувалися. Дацюк філософ. О, а я пишу книги. Ага. А Ташбаєв руля крутить. До речі. Такий теж крутий чувак. Нет, лайки мы не собираем, Рустам, потому что лайки, не лайки для нас главное. А насчет Пономаря даже мараться не буду отвечать. А там должен Рустам, он сам понял, что погорячился, поэтому поправил сам себя. Так, я сказав, що це не означає, що я в один ряд чи в одну когорту там Пономаря і пані Олену ставлю, тому що в них діаметрально різні ну, оцінки того, що відбувається в Україні. Затем Рустам вистирав мене за русский язик. Ну, це вже привично. А, ви вже звикли, що вам люди кажуть, а ви не реагуєте. Окей? Я пишу на русском, мені відповідають на українском. Недопонимання у мене і моїх друзів немає. Так що ця граната пролетіла мимо. Пані Олена, це не граната. Розмовляйте хоч на китайський. Тільки люди, які кажуть, повторюю, окрім тих, хто був вимушено виїхав з Криму і Донбасу, де і справді дуже суворо був російськомовний режим. Хоча і татари, і кримчани, і багато з Донбасу людей за останні 4 роки я бачив своїми очами, чув своїми вухами, як ці люди переходять на українську мову. Ще багато русизмів, багато помилок. Так, як і в мене. Я російськомовний американець українського походження. Ну, все своє життя я розмовляв російською мовою. У мене купа друзів, з якими я продовжую спілкуватися російською мовою. Але після того, що сталося в 2014 року, 13-14, після Іловайська, після Дебальцево, ну, я не можу розмовляти з українцями, які б вони не були. Да? Іноді я когось називаю, причому не особисто, а деяку групу людей в Україні називаю тумба-юмба. Да? Хтось там побіг і почав писати, що він образився і тепер Ташбаєв поганий, бо він мене називає тумба-юмба. Ні, я називаю окрему групу людей тумба-юмба. А хто себе впізнав в цій групі, ну це ж не моя проблема. Якщо ви себе впізнаєте, що ви належите до групи тумба-юмба, да?
така частина населення України, не вся, абсолютно не вся, я ніколи не узагальнюю, то це не мої проблеми. Але звертатися до цих людей, навіть якщо вони тумба-юмба, другою мовою, аніж українською, я вважаю це неповагу до цих смертей, до цієї самопожертви, до того, як вони від себе відривали все останнє, до цих, що вони на смс-ки ці нещасних там цих 5 чи 10 гривень відправляли, і все таке інше. Тому що ці люди, які б вони були не затуркані, які б вони не були темні, у порівнянні мені є з чим порівняти, і я вибачаю, що я вас ображаю зараз багатьох. Ну, на жаль, маємо такий ідіотський якийсь факт в 21 сторіччі. Незважаючи на все це, ці люди зберегли націю, ознаки нації. Може, нація ще тільки народжується, може, вона тільки розбудовується, але ці ознаки, вони через сторіччя тотального знищення, тотального цього, пограбунки всього, вони зберегли. І вони йшли в бій і гинули у ситуаціях, в які будь-який сучасний розумник сказав би, та ніколи я не піду воювати в 46-му році проти Радянського Союзу. Ви що? З глузду впали. Які у нас шанси на перемогу? Ніяких. А люди йшли того покоління і воювали. І в таборах ГУЛАГу ці люди не ламалися. Бендеровці в Сибіру, всіх цих таборах, ну, легенди по сьогодні ходять, які це були люди. І це я настільки поважаю, що я вважаю, що якщо я до них буду звертатися російською мовою або будь-якою іншою мовою, це не повага. Це не повага до того, що незважаючи на всі фактори, які їм заважали зберегти націю, національні ознаки, вони їх зберегли. Ось чому я розмовляю з ними українською мовою. Коли я з іншим розмовляю англійською, друзі в мене ще в Німеччині, я щось там з німецькою пам'ятаю, і з багатьма я розмовляю російською мовою. Але звертаючись до українців, це моя пошана до їх колективної боротьби, до їх колективної самопожертви, не зважаючи на всіх недоліки, не зважаючи там заздрощі, оце одне з одним порозбиратися, одне одного там облити лайном і все таке інше. Да? І, ну, всі ви знаєте самі, всі ці, не зважаючи на це, мені було соромно розмовляти з ними російською. Мені було соромно, що я, маючи український паспорт, який мені не впав з неба, якби, і від якого я не відмовився, що я з ними розмовляю мовою людей, які на них напали, які вбивають їх. Тому, пані Олена, я змусив себе вивчити цю мову і розговорити себе навіть під час етерів. Етери – одна з причин була для чого, щоб я розмовляв хоч з кимось, з віртуальними якимись користувачами, українською мовою. А ви мені розказуєте, що це гранату вас кидає. Розумієте, ваша совковська ментальність, ви совок, пані Олена, і можете ображатися. Ні. Лише, ну, може, другі будуть реверанси якісь робити, а я реверансів робити не буду. Я буду казати, як воно є. І ви є совковською людиною. Куди ви тут поділись вже? Олена Ксантополос. Так що, ну, відносно мови української, не було ніякої гранати. Знаєте, що це було? Це було, ну, я сподівався до вашої совісті достучатися, якщо можна це так назвати. До вашої совісті. Я хотів побачити, чи є там якась залишки принциповості. Бо принциповість – це російськомовному українцю вивчити українську мову після того, як сталася агресія Росії. Людей, які розмовляють російською мовою. Плюс, за цим ще йдуть плюси. Люди, які розмовляють українською, от чесно кажу, да, вони не ідеальні. Да, багато те, що я називав, да, заздрощі, там, посваритися і все таке інше. Але в них культурні горизонти, я ніколи не порівняю
з людьми, які розмовляють виключно російською мовою. Знаєте чому? Тому що українськомовні українці все ж таки мають якесь додаткове джерело інформації. І дещо з цього джерела, яке теж забруднене, все ж таки потрапляє з чистих джерел, да? Наприклад, західних чи щось таке. Ті, хто виключно для зручності, да? Мене всі понімають, яка проблема? Я понімаю їх, вони понімають мене, яка проблема? Да? Люди, які користуються виключно російськомовними джерелами, в них, я бачу навіть, ну, як вони бачать цей світ і всі ці діла, вони шифтуються у сторону Кремля, у сторону радянщини, совєтчини, да? У сторону, що жалість є до інших людей, а любові нема. Ви знаєте, чого нема у росіян? В них є жалість. Вони можуть пожаліти, вони можуть проявити якесь там співчуття, навіть благородство, да? До полоненого, до, ще до чогось. Але любові у росіян, що одне до одного, що до інших, немає. Це нещасна нація, повністю позбавлена любові своєї серці. І українці, ну в мене такі націоналістичні погляди, повинні саме цим насамперед від них відрізнятися. А також мовою. Бо мова – це ознака нації, яка відрізняється від іншої нації. За мовою, за мовною ознакою пізнають націю. Якщо ви вважаєте це гранатою, ніяку гранату я не кидав. Я просто спитав, чи є у вас самоповага та совість перейти на мову тієї країни, громадянкою котрої ви так пишаєтесь, що ви є. Бачу, що нема. Що все нормально, мене розуміють. Мене понімають, я понімаю їх, а мені так удобно. Ну, добре. Далі Рустам почав з третього вопроса, і пішли страшилки. Перекручує мой вопрос, Рустам починає про ООН і права чоловіка. І тут у мене розказує історію, як мені надінуть на голову поліетиленовий мішок і ножом розріжуть труси. Ну, пані Олена, я вам запропонував, повторюю вже 10-й раз, просто уявити собі себе в цій ситуації і зрозуміти, розумієте, якщо в Штатах таке теж може статися з вами, і в Греції таке може статися, але це станеться, коли це будуть справжні кримінальні злочинці, да? Ніяк не пов'язані з владою. Розумієте, якісь, ну, є грабіжники, да? Гвалтівники є якісь, якісь є, ну, маньяки, да? От такі різні люди, вони можуть, да, таке витворити з людиною. Но країна, де ти можеш це отримати від органів державних, які навпаки повинні стояти на захисті твоєї гідності, здоров'я та життя, ну, це таке в Україні тільки можливо. Розумієте? Ну, ще в Росії, з якої деякі з керівників беруть приклад. І ось про що я казав. І я вам запропонував себе з Греції перенести в Україну, або, якщо ви хочете залишатися в Греції, то уявити собі, що греческі поліціанти собі таке дозволяють з вами. Ви собі це уявити навіть можете? Тоді, щоб ви більше зрозуміли про права людини і стан прав людини в Україні, в сучасній. Постмайдановський, наголошую. Ну, ви це не зрозуміли. Ви чомусь вирішили, що я вам погрожую або обіцяю, що на вас там мішок якийсь зягнуть. І все це не то гречісті поліцейські, не то українські менти. Тобто ви так і не зрозуміли, що я намагався вам сказати. Ну, кожна свої здібності, я так розумію, розумові. А коли я покажу їм свій гречіський паспорт, вони мене посадять на пеньок в лісу і роздумують убивати. Ну, уважаємо, Рустам, у мене не гречіський, а український паспорт. В отличие от вас, вас така людина, вихована і грамотна, як ви, могла б написати з великої літери. Корона б не впала з вас. Я сохранила своє українське гражданство. Тобто, ну, навіть на відміну від мене. Тобто я не зберіг, а ви зберегли. Бачите, який я засранець, яка ви гарна. Угу. Гречісті поліцейські навряд ли прийдуть ко мені по поводу моїх статей. Ну, зрозуміло. А от із посольства України прийти можуть. Ну, навряд ли вивезуть ліс, тому що в моєму домі у них нет повномочий. Бачите, як класно. А ви на Майдан вийдіть, два тижні там простійте і плакатами все завісте, і біля стели постійте. Пані Олена, чому вам не спроводить? Ну, такий метод боротьби. Напишуть, знаменитий, ну, не блогер, да, а користувач Фейсбуку, приїхала з Греції, бо вона не байдужа, і вийшла проти корупції. І стоїть там і каже, якщо ніхто не вийде і не відзвітується, бо це то Ташбаєв вимагав, щоб вийшли і відзвітувались за рік, що вони зробили. Бо це все, я побачив, що це маячня,
Що все це показуха совковська. І те, що я тоді казав, ну зараз всі вже кажуть. Да? Зараз вже ну, через 4 роки всім вже стало зрозуміло. А тоді я казав, лише рік пройшов з початку президентства, да? Порошенко. Вийдіть тоді, туди, посійте. А потім скажіть, ну якщо ви нас не чуєте, то ми будемо ставити намети. І про це теж Байден попереджав з 3-го дня початку акції. Тобто ще 10 днів, 11 теж Байден вичікував. Потім він сказав, ну якщо ви настільки ігноруєте протестний рух, мирний, законний, абсолютний, ну вони його ігнорують. Вони його повністю ігнорували. То для того, щоб привернути увагу, а не для того, щоб робити майдани, революції чи ще щось. Ні, щоб привернути увагу, щоб це стало більш резонансом, ми поставимо намети, 6 наметів, не так вже і багато. І ми їх поставили. І в ту же ніч, тобто ввечері намети були поставлені приблизно в 3 часа дня, і в ту же ніч Ташбаєва викрадають і везуть в ліс. От ви, Оксана, спробуйте це зробити, і, бо бачите, ви розказуєте нам про Грецію. А українцям, я думаю, що дуже цікаво, як там в Греції вас ніхто не буде чіпати, і навіть посольство України вас не буде чіпати. Ви їдьте під стелу, те, що мені пропонувало багато, да? Ти в Україну приїдь, тут покажи. Вони навіть не знають, що я приїжджав і показував. Просто, ну, радянські люди, вони, не вивчивши матеріалу, вони вже роблять висновки завжди. Вони звикли, да, до штампів, до стандартів, і вони судять всіх по цим стандартам. Що касається мирних мітингів в Україні, о которых я спрашивала, возможно, если выйдет один человек, его и увезут в лес, хотя я в этом сомневаюсь. Но если выйдут сотни тысяч, никого в лес не увезут, потому что численность протестующих гарантирует им безопасность. Вы бачите, как? Дивіться, під час Майдану вийшло сотні тисяч людей, а 132 з них, які тихарі ходили на топі і вичисляли, хто саме підбурює, да? Хто є авторитетом, кого люди прислухаються. Тих людей потім вилавлювали по одному, коли в метро йдуть. Да? Ну, не може ж людина там постійно. Потім люди зрозуміли, почали постійно з Майдана, не уходили і намагалися ходили групами, да? Щоб і все таке інше. Правильно? А коли ще це люди не зрозуміли, то цих людей співпрацівники Шевченківського райвідділку на Прорізні, якщо ви не знаєте, пане Олена, викрадали, запихували, везли в ліси Бориспільські, катували, тортури робили, вбивали, закопували в землю. Якщо ви цього не знаєте. Більш ніж 100 людей. А ви кажете, а я не вірю, що це може бути. А ви поїдьте і спробуйте самі на своїй власній шкірі. Може тоді ви почуєте, що вам каже Ташбаєв. А так ми всі розумні. Поки нам щось не затиснуть десь в дверях. Да? А так ми все, да, 100 тисяч людей вийде, і це буде гарантія безпеки. Ага, ви так думаєте. Угу. А ужас времен Майдана розказувати здесь не треба, тому що там не все до кінця понятно. Пані Олена, якщо вам там щось до кінця не понятно, це не закреслює факт того, що людей викрили, закатували десь, били і прикопали в лісу. Понятно вам там, непонятно. Ці люди мертві сьогодні. Ну, вони офіційно вважаються зниклими безвісті. Да? Вже 4 роки після Майдану пройшло, а їх ніхто так і не знайшов. Зрозуміло, да? Ну, якщо вам непонятно, то там, може, це не варто уваги, ну, я на такі речі, якби, увагу звертаю. Здесь речь идет не про Майдан, а про то, хто признає легітимність Українського конгресу за